Боб, каре та каскад. У тому, щоб зробити ці та інші зачіски найкраще, змагаються студенти з усієї області. Конкурс проходить у професійному училищі моди та стилю. Участь у конкурсі приймають 5 конкурсанток. Перед початком – офіційна частина. Дівчатам пояснюють умови та порядок заходу. Училище бере участь у конкурсі вже третій рік поспіль. Дівчата діляться, готувались до конкурсу довго, тому готові на всі 100. Теорію знала, практику в будь-якому випадку можна відпрацювати, без проблем. Для мене це як-то не новість, я завжди готова, можна так сказати. Перша частина теоретична. Дівчатам потрібно відповісти на 60 запитань за годину. Це потрібно для перевірки професійних знань майбутніх перукарів. Теоретична частина – це тестування в електронному форматі з 5 предметів перукарської справи, матеріалознавства, санітарії, охорони праці та професійної етики. Далі практична частина. Майстри повинні зробити моделям вечірні зачіски з елементами плетіння, що відповідає сучасним трендам. Роботу учасниць оцінює журі. Зачіска повинна мати чіткі лінії, фактуру та модний дизайн. Сложность выполнения прически, сколько используется элементов, плетение, начесы, тупировка, валики, ракушки, все, что использует мастер. И самое основное – это чтобы была целостность композиции. Практичну частину завершено. Тож поки журі оцінюватиме роботи майстрів, учасниці діляться своїми емоціями. Мне кажется, для кого-то, может, для начинающего мастера это сложно, но для нас как бы это уже нормально. Я учусь на третьем курсе, и мы уже это как бы вполне освоили. Но чуть-чуть страшно все равно в конкурсе принимать участие, это волнение, постоянное переживание. Фінальний етап конкурсу відбудеться у Кам'янець-Подільську. Він пройде у травні. Євгенія Вертій, Юрій Поворознюк, телеканал Z.